Переселенці з Криму виготовляють натуральний сир з козиного молока. На сімейній фермі у Літині Дмитро Устененко та дружина Олена для сироваріння використовують лише натуральні інгредієнти – козяче молоко, ферменти і закваски. Двічі на тиждень переробляють по 60 літрів молока, жирність якого менше 7%. Нині на козиній фермі до сотні овець та стільки ж кіз. У сезон вони дають до 140 літрів молока, а це 15 кілограмів сиру в день. Придбати їхню продукцію можна на ринках Вінниці. А детальніше про те, як переселенці з Криму створили свою власну справу, поговоримо з Дмитром Устененком, сироварем. Вітаю вас. Доброго дня, студія. Скажіть, як вирішили займатися такою справою? Ну, вирішили, життя заставило. Ми переїхали сюди з Криму в 16-му році. Займалися тут сільським господарством. У нас було пару кізочок. І в 19-му році ми участвували в конкурсі мікрогрантів, який проводила агрохолдинг МХП, і представили свій бізнес-план по вирощуванню кіз та овець для молочну продукцію на основі козиного молока. Наш бізнес-план сподобався конкурсній комісії, сподобався сир, і нам дали перший грант в розмірі 50 тисяч гривень, на який ми купили перше своє обладнання для тримання кіз, а також для варіння сиру. І так ми започаткували свою справу завдяки підтримці. Як довго навчалися сироварінню? Сироварінню ми до тих рецептів, які ми зараз, і тої технології, яку ми зараз використовуємо для приготування свого продукту. Ми спілкувалися з багатьма сироварами, і на Закарпатті ми їздили туди, учились. Онлайн учебу проходили для того, щоб варити. Ну і своїми якими-то, я не знаю, у нас якісь свої власні рецепти є, своя власна технологія, до якої ми прийшли за ці 5 років. Много було проб і ошибок, і, ну, зробили свої власні рецепти. А чи важко було розпочати власну справу? Ну, було дуже важко, тому що ніхто з нас, как би, не знав, що робити поначалу. Також ринок козиної продукції в Вінницькій області дуже був невостребований, він і зараз не дуже востребований. У нас нету культури потребління даного продукту. І тому доводилось людям пропонувати, навіть просто попробувати продукцію, щоб вона пічного вкусу чи запаху. Стереотип такого нашого жителя, що козиня продукція повинна мати якісь специфіки. А ми робимо такий продукт, який не має зовсім нічого зайвого в смаку. Тільки дуже якісне молоко і дуже якісний продукт. І дуже смачний. І многі, хто пробували, просто всім подобалось. І так ми завойовували наших перших клієнтів, які стали нашими клієнтами вже на постійній основі. Чи плануєте розширювати ферму? Поголів'я кіз ми на даний час бажаємо залишити такі, як є. Але ми плануємо трошки розширяти структуру. У нас зараз ми вирощуємо коз, ми доїмо своє молоко, варимо сири, але ми хочемо ще внести такий вид, як відвідування нашої сироварні. Ми хочемо зробити презентаційну, якийсь такий невеличкий презентаційний домик, де ми зможемо презентувати сир, дегустацію проводити. Також ми хочемо зробити, ну, рядом з територією сироварні, небольшой такой живой уголок, де будуть наші представлені несколько козочек,
І тому люди зможуть приїжджати з дітьми до нас і можуть одразу поспілкуватися з животними скуштувати сир, послухати за цей сир і придбати його. І це буде цікаво і як малечі, так і взрослим людям. Розширити свою сироварню, щоб була змога проводити якісь там майстер-класи, тому що дуже багато на це є попиту і запитів суспільства. Це ми дізнаємося від наших клієнтів непосередньо, тому що вони проявляють таке бажання, щоб приїхати і посмотрети. Подивіться, як це робиться. І багато навіть в той Вінниці, хто наші клієнти говорять, що много бажання є, щоб відвідувати. Щоб це було якось більш презентаційно, ми зараз приймаємо участь ще в одному конкурсі, поки не знаємо результат, ми хочемо залучити кошти на будівництво цього всього. Дякую вам та бажаю розвитку у вашій справі. Дякую. Всім до побачення. Приходьте, замовляйте сир. А нашим глядачам нагадаю, з нами на зв'язку був Дмитро Устененко, сировар з Літина.